Людські жертви та руйнування. Країна-терорист вночі обстріляла калібрами Львів. Тут що робиться? Нас велик вивлів, повлітало. Рашисти встановили на даху енергоблоку ЗАЕС. Загадкові об'єкти, нові супутникові знімки. Руки, відрізані голови в рамці на стіні. Кувалда для важливих переговорів. Які секрети приховував маєток Євгенія Пригожина? Турецькі далекобійні САУ «Фіртіна» Т-155 їдуть в Україну. 10 тисяч доларів за ліквідацію від українських партизан. Або 15 років тюрми від українського правосуддя. Приречений зрадник Євген Балицький. Такою є Україна сьогодні. Вітаю вас. Наймасштабнішу атаку з початку Великої війни та жахливу ніч пережили сьогодні мешканці Львова. Подробиці знає наша Катерина Колган. Привіт, Катю, розповідай. Привіт, Богдане. Росіяни підступно випустили ракети близько першої ночі. З акваторії Чорного моря наші військові зафіксували кілька груп калібрів, які спершу прямували в північному напрямку, втім потім різко змінили курс на захід. Про це розповіли у нашому командуванні повітряних сил. Знищити вдалося 7 із 10 крилатих ракет. 3 влучили. Потрапляння є в об'єкт критичної інфраструктури та прямий удар у багатоповерхівку Львову. Практично повністю знищені 3-й та 4-й поверхи у 2 під'їздах. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу. Голова, ну, чоловік після інсульту, дочка і я. І все. Ну, дочка нічого, а мені спину посікло. Ударна хвиля так пішла, вікна вибило. Випхнуло її на мене, та й все. У вас поранило обличчя? Обличчя, руки, ноги, груди. В хаті були, спали і почало цей той. Та все. Загинули щонайменше 6 людей. Ще 37 людей поранені, серед них і одна дитина. Наступи ще працюють, і так виглядає, що будуть ще загиблі. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки, просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей, це те, що загинули люди. Уламки ворожих ракет упали і в одному із сіл Львівщини, а також пошкодили приватний будинок в Золочівському районі. На щастя, там обійшлося без жертв. Також завдали шкоди в одну із підстанцій Львову, через що мешканці залишилися без електроенергії. Президент Володимир Зеленський, висловивши співчуття родинам загиблих, написав, що відповідь ворогу буде обов'язково і вона буде відчутною. І маю ще кілька свіжих і важливих новин. Так, невідомі предмети з'явилися на даху 4-го енергоблоку ЗАЕС. Ось супутникові знімки. Що саме встановили на покрівлі, незрозуміло через якість зображення, однак видно ще 2 нових пристрої, яких раніше там не було. В українському генштабі повідомляли і про замінування 3-го енергоблоку, а ось в МАГАТЕ заявляли, що не знайшли жодних ознак, щоб це підтвердило. Водночас про те, що загроза теракту на атомній станції зменшується, в інтерв'ю «The Times» сказав очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. На його думку, небезпека штучної техногенної катастрофи потроху спадає. Втім, Буданов не уточнив деталі, сказав лише, що це результат України, яка робить, цитую, «публічні та непублічні дії в цій сфері». І про недобрий ранок для московських попів. Самі вони заявили, що правоохоронці зривають замки з корпусів Києво-Печерської лаври та проводять їх захоплення. Справа в тому, що, скажімо так, на богослужіння до них завітали представники заповідника у супроводі поліції. Таким чином, віряни московського патріархату перешкоджали комісії Мінкульту потрапити до святині.
Хоча, нагадаю, УПЦМП програла у суді національному заповіднику Києво-Печерська лавра. І тому вже московські церковники жодного права не мають перешкоджати та заважати правоохоронцям потрапити до приміщення. Все ж, ані цитування Біблії, ані кулаки, що пішли в хід, церковникам не допомогли. Правоохоронці зняли замки на входах до 69-го та 70-го корпусів, і в одному з них були здивовані знахідками. Там висіли портрети російського імператора Миколи II і його дружини. Тепер зрозуміло, чому ченці та віряни московської конфесії так вперто противилися входу комісії. Ось такі новини. Богдане. Дякую тобі, Катерино. Ідемо далі. Не дожили до капітуляції. Понад 600 окупантів вдалося ліквідувати силам оборони України за минулу добу. Також рашисти не дорахувалися 6 танків і аж 9 засобів ППО. Ліквідовано 1,5 десятки ворожих БТРів та БМП. Більше 20 автомобілів та 7 одиниць спецтехніки. Не стоять на місці і наші військові. Наступ поки йде повільно, але впевнено, кажуть у Генштабі. Про успіхи сил оборони розпитаємо нашого військового аналітика. Він уже з нами на зв'язку. Тож, Вова, тобі слово. Богдане, привіт! Дійсно, ЗСУ просунулися вглиб оборони рашистів аж на 7,5 кілометрів. І це тільки на Мелітопольському і Бердянському напрямках, повідомляють в Генштабі. Загалом же, з початку наступальних дій Україна звільнила 9 населених пунктів і майже 160 квадратних кілометрів своєї території. Також поступово в оперативне оточення наші бійці беруть окупантів і в Бахмуті. Ми проводимо наступальні дії южніше і севернее Бахмута. Закріпляємося на достигнутих рубежах. Враг отступает у Хромова и Берховки, но говорить как бы о таком большом успехе пока еще рано. Есть информация, опять же, российских военкоров, что якобы российские войска отошли из Клещиевки, мы их оттуда выбили. Неспокійно росіянам і поблизу Донецька. Зокрема, в Макіївці уже третю добу поспіль ЗСУ виносять логістику окупантів. Про це повідомив заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Ранкові вибухи відбулися там вслід за вчорашніми. Тоді силам оборони вдалося знищити велику нафтобазу в місті. Ще за день до того влучними пострілами був знищений великий склад боєприпасів. А от українські склади, схоже, скоро поповняться ще більшою кількістю зброї. Зокрема, США уже до кінця тижня може схвалити передачу нам касетних боєприпасів. Про це повідомляє CBS News, посилаючись на анонімні джерела в уряді. Слід зазначити, що Росія активно використовує касетні снаряди, і на тлі контрнаступу такі боєприпаси дуже б допомогли Україні. Використання цих снарядів обмежено конвенцією від 2008 року, проте ані США, ані Україна її не підтримали. Росія, до речі, теж. Передача касетних боєприпасів довго була предметом дискусій серед правозахисників, але, схоже, шальки Терезів перехилилися не в бік необхідності вбивати росіян гуманно, а в бік отримання найшвидшого результату і збереження життів тих, хто відбивається від окупантів. Також сили оборони уже чекають на турецький САУ Т-155 «Фіртіна». Про це йдеться в інтерв'ю начальника управління Генштабу Олексія Громова. Самохідна артустановка оснащена гарматою діаметром в 155 мм, здатна поцілити ворога із 40 кілометрів і здійснює 6 пострілів на хвилину. Також вміє вистрілювати 3 боєприпаси лише за 15 секунд. Ну і менше тижня лишається до чергового саміту НАТО. За словами головного розвідника країни Кирила Буданова, рішення щодо вступу України до Альянсу на цій зустрічі ухвалено не буде.
За його словами, він уже бачив чернетки промов і доленосних рішень зараз очікувати не варто. Натомість відомо, що Британія та Польща виступлять за скорочену процедуру вступу України до НАТО. Про це повідомили тамтешні міністри закордонних справ. За їхніми словами, Україна уже опанувала західну зброю і не має жодного сенсу затягувати її вступ до Альянсу. Тож, чекаємо на результати саміту. Він має розпочатися уже наступного вівторка. Ну і на цьому у мене все. Дякую, Богдане. Дякую тобі. А самопроголошений президент Білорусі Лукашенко поспішає до Путіна, аби обговорити з бункерним подальшу долю Вагнера. Крім того, картопляни заявив, що Путін Пригожина не ліквідує. Далі цитата найінтелігентнішого лідера сучасності. Якщо ви думаєте, що Путін такий злобливий і злопам'ятний, що його завтра замочать – ні, цього не буде. Так, Лукашенко прокоментував журналістам подальшу долю очільника ЧВК «Вагнер». Про інші новини з країни-агресора розповість Оля Максимова. Оля, розказуй. Привіт, Богдане. Розпочну з того, що у Росії анонсували чергове судилище над українськими захисниками. Держагентство ТАСС ексклюзивно заявило, що 7 липня військовий суд у Ростові розгляне, цитую, «наймасовішу справу». Росіяни влаштують показове судилище над 18 бійцями батальйону «Айдар». Їхні прізвища наразі не розкривають, але, як пишуть російські ЗМІ, посилаючись на адвоката від угрупування ДНР Павла Косована, всі підсудні будуть доправлені у залу суду особисто. До речі, хотіла додати кілька слів про так званого правозахисника Косована з ДНР. Він був адвокатом британця Асліна Ейдена, якого росіяни затримали та хотіли стратити. Після того, як Ейден повернувся з полону і висловив бажання працювати в Україні над своїм YouTube-проєктом, щоб знімати відео про війну і розповідати про неї світу, його екс-адвокат Косован заявив кремлівській «Звізді», що Ейдена українці купили. Послухайте для розуміння. Я думаю, що йому щось пропонували таке, від чого він не зміг відмовитися. От і все. Я думаю, що це може бути якийсь матеріальний план. Или, ну, у нього по-другому просто не було, скажем так, причин їхати на Україну, тому що його дівчина знаходиться там, в Великобританії, мама його там. Вот. Ну, який смисл сюди їхати? Значить, тут пропонували йому щось таке, чого він не зміг відмовитися. Вряд ли у нього буде можливість така опять попасть в плен. Тепер цей донецький адвокат Косован взявся за справу айдарівців. Їх за вже давньою російською традицією звинувачують у зміні конституційного ладу ДНР та участь у терористичній діяльності. Тим часом росіянам показали будинок Пригожина у котеджному селищі Північний Версаль, що у Петербурзі неподалік від Лахта-центру. До речі, увесь цей Версаль на 49 маєтків стилізований під архітектурні шедеври Петербурга і збудувала пригожинська компанія «Конкорд». Так от. За даними видання «Фонтанка», обшуки тут відбулись ще 25 червня, але фото російським ЗМІ, очевидно, дозволили опублікувати лише тепер. Вертолітний майданчик, басейни, медичний кабінет, схожий на стаціонар сучасної лікарні, молитовна кімната, позолота та вензеля. Це все те, чим українців не здивуєш. Хонку Януковича та маєток Пшонки ми обговорювали ще 10 років тому. А здається, після персонального перону та золотого потяга Медведчука вже мало що вражає. Але ні. У Пригожина знайшли фото у рамці, на якому відрізані голови лежать рядком. Походження його невідоме, як і ось цієї величезної кувалди з написом «На випадок важливих перемовин». Із цікавого – це китель з нагородами Пригожина. Серед них – зірки героя ЛНР, ДНР та, власне, Росії. Ось що пишуть росіяни.
Информация о присвоении ему звания Героя Российской Федерации появилась летом прошлого года, но не публиковалась официально. Фонтанка точно знает, когда это звание было присвоено главе Вагнера – 20 июня 2022 года. Эта дата указана в грамоте о присвоении звания Героя России, которую обнаружили оперативники в доме Пригожина 25 июня. Стены дома украшают многочисленные грамоты и сертификаты к наградам, среди которых постановление губернатора Александра Беглова о награждении за заслуги перед Петербургом. Зі смішних знахідок – це купа перук. Не знаю, для чого їх тримав у шафі Пригожин, але українці вже наплодили купу мемів зі своїми здогадками. І смішно, як нині російські пропагандисти, які ще вчора возвеличували Пригожина як полководця, тепер поливають його брудом. Тож, стежимо за подальшими маневрами. Такі справи, Богдане. Дякую, Олю. А нас цікавлять ваші версії того, як саме Пригожин планував використовувати цю колекцію перук. Діліться з нами в коментарях, ставте лайк нашому випуску і підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». І якщо Євгеній Пригожин має дивний фетиш у вигляді перук, то Путін явно має слабкість до косметики та омолоджувальних процедур. Причому настільки ця пристрасть захопила його, що бункерний возить за собою залізницею цілий косметичний салон. Подробиці ми дізнаємося у Олексія Фролова. Привіт, що тобі відомо про це? Вітаю! Йдеться про особистий залізничний транспорт Путіна. Як вдалося з'ясувати журналістам, спецпотяг для російського диктатора обійшовся бюджету РФ аж у 6-8 мільярда рублів або 75 мільйонів доларів. За ці кошти бункерний звів собі справжній броньований палац на колесах. Зовні на спеціальний потяг Путіна був встановлений бронезахист БТ-4, який покриває стіни та вікна купе. Він дозволяє витримати постріл зі снайперської гвинтівки СВД та автомата Калашникова. Всередині ж все, як любить Путін. Дорого, багато. В росіян, набитих до плацкартних вагонів, за кошти яких бункерний і шикує, від такого щелепи попадали. Ви коли-небудь бачили у вагоні косметологічний або омолоджуючий кабінет? А в Путіна є і те, і інше. Його особистий потяг має цілий косметологічний вагон з медичним обладнанням, масажним кабінетом і хамамом, де також проводяться медогляд головного пасажира. Окремий спортивний вагон, де доступні всі види тренажерів та, звісно, вагон охорони та спецзв'язку. Однак і цього вже Путіну замало. За даними спільного розслідування «Дасьє» і видання CNN, він планує додати ще кілька вагонів. Зокрема, вагон-зал з мультимедіа-центром, два вагони люкс, два вагони-ресторани зі спецзв'язком, два службові вагони і, щоб мало не здавалося, ще й вагон-зал для перемовин та зустрічей. Мабуть, таким чином Путін готується із притаманним йому комфортом відправитися на трибунал до Гааги. До речі, у ЄС назвали необхідні кроки для проведення суду над Путіним. За словами єврокомісара з питань юстиції Дід'є Рейндерса, наразі Україна має отримати максимально широку міжнародну підтримку для організації та проведення трибуналу над військовополоненим керівництвом РФ за воєнні злочини, скоєні під час вторгнення. Ми створили міжнародний центр з переслідування злочинів агресії в Україні. І паралельно ми працюємо над створенням майбутнього трибуналу. Цього тижня я поїду до Токіо, щоб взяти участь у засіданні J7, де ми з міністрами юстиції продовжимо обговорювати можливі шляхи розвитку цього питання. За словами єврокомісара, в рамках допомоги Україні вже побудовано нову захищену систему даних Євроюсту. Тепер російським окупантам від правосуддя точно не сховатися. І тому єдиний відсутній пазл тепер – це трибунал. Але ми вже працюємо над тим, щоб збирати та зберігати докази і готувати обвинувачення. Я хочу переконатися, що усі учасники військових злочинів, злочинів проти людяності і злочинів агресії до кінця свого життя ризикуватимуть опинитися на лаві підсудних. Опинитися на лаві підсудних незабаром може і син президента США Хантер Байден. Однак за зовсім іншими звинуваченнями. 53-річний політик сфотографував себе, їдучи зі швидкістю 172 милі на годину до Лас-Вегаса, що вдвічі перевищує дозволену.
За це на сина Байдена може чекати штраф у кількасот доларів. Однак через світлину він потрапив у гучний скандал. Як зазначає видання Daily Mail, це не єдине, чим син президента США займався у місті грехів. Зокрема, у мережі з'явилося фото, де Хантер Байден мав інтим із повією, забувши вимкнути камеру свого ноутбука, яка знімала те, що відбувається. І наостанок новина з Ірану. Як повідомляє Центральне командування Збройних сил США, іранці спробували захопити два танкери у міжнародних водах біля берегів Оману і навіть відкрили вогонь по одному з них. Захоплення суден вдалося запобігти завдяки втручанню американських військових кораблів. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Нагадаю, за останні два роки Іран захопив 5 танкерів та спробував привласнити ще кілька. Більшість інцидентів сталося в районі Ормузької протоки, через яку проходить до 20% світової торгівлі нафти. На цьому в мене все. Студія. Дякую тобі, Олексію. А за ліквідацію цього зрадника України пропонують 10 тисяч доларів. Українофоб, сталініст та рідкісне трусло. В рубриці «Зрадники» ми розповімо про гауляйтера тимчасово захопленої частини Запорізької області Євгена Балицького. Гаурляйтер Запоріжжя Євген Балицький дуже боїться за своє життя. Про це він повідомив в своєму нещодавньому інтерв'ю російським ЗМІ. Всі працівники адміністрації вже навчилися осматривати свої машини. Але як же дійшов до такого життя запорізький ставленик Кремля? Все просто – фінансові махінації і зрада батьківщини. Колишній нардеп України від партії регіонів більш як за 10 років каденції запам'ятався двома рішеннями, дійсно гідними звання депутата. Його зусиллями в Мелітопольському районі відкрилася нова група в дитячому садочку «Черешенка», а також з'явилося кілька ліхтарів на сільських вулицях. Спасибо. Але українцям він більше запам'ятався як любитель показувати середні пальці журналістам, тримати мільйони під подушкою та колекціонувати літаки, які приховує у декларації. Тепер же Балицький справно відпрацьовує кремлівські гроші, намагаючись вдавати контроль над окупованою частиною Запорізької області. Коли становиться, перебігає на сторону противника і з яростю починає боротися проти тих, кому вчора ладоні лізав, от це найстрашне. Причому звинувачувати Балицького в зраді самому собі справді важко. Він ніколи особливо не приховував свою прихильність Москві, російську мову називав мовою визволителів, стверджував, що Україна не поверне Крим і звинувачувався в сепаратизмі ще до повномасштабного вторгнення, але вперто не хотів їхати з України. Є таке поняття, типу, от це наша територія, а ви давай чемодан, вокзал, там, хто куди. Я проти цього. І після 24 лютого стало зрозуміло, чому. Один із перших Балицький підтримав окупаційні війська на Запоріжжі. Він же згодом проводив псевдореферендум щодо вступу в РФ. І він же посів крісло гаурляйтера окупованих територій. Але ставлення місцевих, які за путінськими папірцями нібито підтримали Росію, більш ніж на 93% до нового керівництва яскраво демонструють настрої колаборантів. Осматриваються свої машини, перевіряється днище машин, перевіряється, проводяться постійні інструктажі з людьми по поводу того, як необхідно себе вести, де необхідно покупати продукти, щоб не травили. Черговий злочин від Балицького – спроба поповнити російську армію місцевим населенням Запорізької області. На сьогоднішній день создано 44 воєнно-учетних стола. Робота продовжується. На воїнський учет уже поставлено свише 1500 чоловік. При цьому сам гаурляйтер на фронт не поспішає. Його допис 24 червня в день маршу вагнерівців на Москву виявився черговою брехнею. Зокрема, Балицький написав, що знаходиться на передових позиціях рашистів на Запоріжжі, але за метаданими фото були зроблені в Криму. Виходить, путінський ставленик при першій же нагоді просто накивав п'ятами. Так, переживаємо, але ніякої паніки немає.
Та й взагалі, як з'ясувалося, вигадані історії про війну Балицький вміє складати буквально на ходу. Находиться ну, невозможно, когда в сторону, нашу сторону ветер. Ну, понимаете, десятки трупов, которые не убираются противником с их стороны. И вот я не представлял себе, что даже до такого может дойти, что натовские кураторы используют вот такую иезуитскую тактику. Але насправді єзуїтською тактикою можна назвати рішення Балицького про насильницьке переміщення українських дітей до РФ. Причому всіх невдоволених чекає жорстке покарання. Балицький, сука. Короче, типа, я в роту нету евакуації. У Людки, сука, ребенка із рук видирали, говорять, пусть едет на оздоровление и не едет. А говорит, да не хочу я, чтобы он куда-то ехал. Какого хуя? Типа, мой ребенок, все нормально. Ну типа, зачем? Нет, есть такой приказ, все на оздоровление, это не обсуждается, добровольно-принудительно. Ця розмова, яка була записана в таксі, стала підставою для обвинувачення чоловіка. Але недовго ходити на свободі залишилося і самому Балицькому. Суд, який відбувся 29 червня, заочно засудив Євгенія Балицького до 15 років за ґратами із конфіскацією майна. Тож Служба безпеки, або як її прозвали в народі, український Моссад, уже почала операцію із притягнення до відповідальності зрадника України.